Посли країн-членів ЄС у вівторок ухвалили рішення про введення санкцій третього рівня щодо Російської Федерації. Рішення ухвалили у робочому порядку без проведення екстреного саміту. Повна заява щодо санкцій ЄС очікується у середу. Тоді ж оприлюднять розширений список російських громадян, на яких очікує заморожені активи та заборона в'їзду до країн ЄС. Нові санкції наберуть чинності через добу після досягнення згоди між усіма країнами-членами Союзу. Санкції стосуватимуться енергетичного, фінансового секторів та продукції військового та подвійного призначення. Про це з посиланням на дипломатичні джерела повідомили кілька світових агенцій. За попередньою інформацією, фінансові санкції введуть обмеження для російських банків щодо їх виходу на кредитний ринок та використання фінансових інструментів терміном на понад 90 днів. Також заборонено випуск держбанками євробондів та випуск ними акцій на користь європейських власників. Ці обмеження стосуватимуться і державних інституцій Російської Федерації, корпорацій та агенцій із частковою державною власністю у понад 50%. Як повідомляє агентство Reuters, срок дії даних обмежень складає 3 місяці, після чого вони можуть бути переглянуті.